Маленькому Михайлику лише 4 місяці, однак дитина вже перенесла операцію з видалення пухлини і курс хіміотерапії. Майже усі показники в аналізах впали до мінімуму. Препарати крові для цього хлопчика просто життєво необхідні. Саме більш необхідно то тромбоконцентрат, друга група крові мінус, вона не так, щоб дуже рідкісна, але знайти її досить таки тяжко. У відділенні онкогематології 20 ліжок, а пацієнтів на чверть більше. І якщо ліки їм надходять завдяки різним програмам, то забезпечення препаратами крові – це турбота батьків. Живий приклад – Михайлик. Препаратів потрібно багато, і препарати потрібні не тільки сьогодні, а й вчора, і я думаю, і завтра, і післязавтра. Необхідні препарати в дитячу онкологію потрапляють зі станції переливання крові. Її банк поповнюють як резервні донори, так і ті, хто прийшов сюди в рамках благодійної акції. Тут не відмовляють нікому, оскільки потреба є у донорах крові всіх груп. Акції йдуть на дитячу онкогематологію. Це не означає, що зразу кров, цих, що здали, підемо. Якщо немає, ми даємо на другі лікарні, а потім своїх донорів видаємо туди. Просто вона дешевша для дитячої онкогематології. Не включається оплата донора. Сьогодні у ролі донорів-волонтерів – священики. Тим більше, що цей рік у Рівненсько-Острозькій єпархії Української православної церкви оголошено роком допомоги онкохворим. Ми думаємо, що ця справа є прикладом, повинна стати прикладом для багатьох наших віруючих, для багатьох наших прихожан, щоб і вони відгукнулися на цю добру справу. І на протязі місяця ми об'являємо таку доброчинну акцію. Спочатку зібрану кров віддають на обстеження. В екстрених випадках нею скористаються вже через 5 годин. Решту заморозять і зберігатимуть півроку. Це так звана карантинізація. Отець Василь – донор зі стажем. Випадок, який колись стався у його житті, поклав початок благодійній справі. Мого знайомого, коли в нього дитинка впала в кип'яток і буквально там терміново потрібно було здати. І фактично це було, напевно, років з 8 чи з 9 назад. І з того часу періодично приходиться інколи допомагати здавати кров. Допомогти тим, хто вкрай цього потребує, кожен може по-різному. Одні здають кров, інші жертвують гроші. Так від учора в усіх православних храмах з'явилися скриньки для збору коштів онкохворим дітям. Людмила Васюха, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День».